Твоєї слави. Твоя віда, віда,
А особливо хочу привітати
тих наших мир'ян, які цього тижня розпочали своє особливе навчання в Києві, які, направду, будуть слухати цілий курс лекцій під назвою «Основи християнської віри і служіння». Я знаю, що сьогодні ви всі тут в храмі, тому всіх вас щиро вітаю. І бажаю вам глибокого пізнання того Божого задуму щодо кожного з вас і щодо нашої церкви у цьому часі. Сьогодні, як завжди, Господь Бог до нас промовляє. Він до нас говорить через Слово Святого Євангелія, яке ми щойно почули. Хто уважно слухав, мабуть, відчув, що євангелист Лука, коли описує прихід Ісуса Христа до міста, яке зветься Наїм, описує нам пастку. Коли хтось собі уявляє, як виглядало стародавнє місто, це була фортеця, укріплена потужними мурами. Увійти або вийти з того міста можна було лише через міську браму. В давнину, коли хотіли закласти нове місто, виконували особливий обряд, який зветься в латинській мові «лімітацію». Згідно передання Ромул і Рем, коли закладали Рим, вони оборали те місце, де вони хотіли жити, такою борозною. А Костянтин, закладаючи нову столицю своєї імперії, взяв спис і визначив коло довкола нового міста. Що це коло мало означати? Це коло обмежувало, або радше відокремлювало, місто живих від міста померлих. Для того, щоб некрополіс, місто померлих, було поза межами міста, в якому хотіли жити його майбутні жителі. І ось коли Христос зближається до того міста, що він бачить? Кого він зустрічає у брамі того міста? Він зустрічає похоронну процесію. То означає, що жителі того міста, міста живих, оточеного некрополісом, містом померлих, знаходилися у пастці смерті. У цій похоронній процесії Христос побачив мертвого юнака, а відтак його матір, яка над ним плаче. І звертає нашу увагу у тій всій процесії саме на постать матері. І Лука каже, що це була вдова, і вона хоронила свого єдиного сина. У даному суспільстві жінка не була суб'єктом суспільного життя. Вона завжди мусила бути жінкою когось. Отож, вдова, яка втратила свого чоловіка, навіть не могла до кінця бути господиною того маєтку, який отримала. І тому, мабуть, одинокою надією тої жінки, надією на її майбутнє, був її син, єдиний син. І що сталося? Її надія померла. Більше того, сьогодні, в цей момент, коли ця похоронна процесія виходить для того, щоб йти з міста живих до міста померлих, ця мати хоронить свою надію. Надію на майбутнє. Хоронить надію на життя. Але Христос приходить, щоб стати у тій міській брамі. Христос бере за руку того юнака і говорить до померлого. Дивна річ, правда? Померлий зазвичай не чує людського голосу, але чує голос свого Творця. Оце той голос, який покликає до життя. І той дотик Христа передає життя, наново вдихає життя у те Боже сотворіння, яке він колись назвав своїм образом і своєю подобою, своєю людиною.
дотику до того сина, момент, коли Христос промовляє слово, стає поворотним моментом в тій історії. Чому? Тому що ця процесія повертається назад. Іде уже у протилежний бік. Він не просто віддає матері її воскреслого сина. Він повертає їй надію на життя. І вся процесія входить в місто життя. Бо там є життя, де є Христос. Там є надія, де перебуває джерело життя вічного. Там є життя і надія, де Христос перебуває. Дорогі Христі, брати і сестри, той час, той момент, коли Христос нас може зустріти, є сьогодні, тут, у тому храмі. Кожна людина, яка живе своє життя без Бога, насправді марширує в похоронній процесі. Тому що вона кожним днем свого життя робить крок до смерті. Вона кожного дня йде від домівки до домовини. А те місто, яке викидає Бога із свого життя, із своєї культури, перетворюється на пастку смерті. І те місто, та країна, те суспільство, та культура відбирає надію у своїх мешканців. Поступово починає переводити їх від життя до смерті. Тому Христос сьогодні промовляє до кожного з нас. Юначе, юначко, каже тобі, встань, прокинься. Він сьогодні бере кожного з вас за руку. Для того, щоб повести в іншому напрямку. Повести від життя до життя вічного. У цьому пасхальному русі до свого небесного Отця. Я знаю, що під час тих реколекцій, духовних вправ, центральною темою була тайна Пресвятої Євхаристії, правда? Тайна Святого Причастя. І сьогодні в тій літургії ви зможете прийняти Святе Причастя. Тобто Христос торкне вас своїм тілом і своєю кров'ю, так як Він торкнув і воскресив того померлого сина у цієї нещасної жінки-вдови. Тим дотиком до серця і життя кожного з вас. Нехай Він промовить до вас свої життєдайні слова і поверне кожному з вас у надію і поведе за собою у життя вічне. Бачите, та брама міста Наїм, яка була порогом до смерті, в присутності Христа перетворюється на поріг до життя. А син, воскреслий син, стає провідником і світичом надії. Переступити поріг надії. Це була назва книги, яку свого часу скерував до сучасної людини блажений папа Іван Павло ІІ. Бо він хотів, щоб людство марширувало не в похоронній процесі, але йшло дорогою життя вічного, якою є Христос. Тому я знаю, що теж особа Івана Павла ІІ теж була такою особою, над якою ви роздумували під час тих реколекційних вправ. Нехай він буде для всіх нас прикладом тої людини, яка сама йде за Христом у життя вічне і за собою провадить усю громаду, усю свою церкву. Нехай Христос буде нашим світлом, нашим дороговказом, нашим поводирем до життя вічного. Для того, щоб це святе місто, наш золотоглавий Київ, який звемо другим Єрусалимом, не був пасткою смерті, але місцем живих і дорогою до життя. Амінь. Слава Богу.
Кілько задатів Богдана і за всенеснішого цим нашим, Бога Тіма Жрита Василя, Кровно і Гумена Євангелія, і Гумена Василя, за тих, що служать, бо служити Святому Храмі, виміниті за оці наші духовні, і Ісуса Христі, братію нашу. Господи, помилуй,
блаженні шорки єпископа нашого Любомира, розсвячених митрополитів архієпископів, боголюбивих єпископів наших Кирподаних і Йосифа, безсвященичі діяконські монаших чин, помбережне народне правління і всевоїнство, благородних і признавальних титулів, благодійних рекодавців, святого храму і святої обителі цієї, страждаючи браті і сестер наших і всіх вас, православних християн, нехай поведе Господь Бог у царстві своїм, завжди й во все час і на віки вічні. Відновимо цей акт святого хрещення
яке нас ввело у християнство, і коли приймемо святе причастя, яке вчиняє нас живими свідками тут Ісуса Христа. Тому кликали ми тут: відкрийте двері для Ісуса впродовж 8 днів. Нехай ці слова зараз будуть для нас такою силою для віднови того, що ми вже маємо, що ми облеклися в Ісуса Христа. Господеві, помолімся! Господи, помилуй! Владико, Господи наш Боже, поклич оцих слуг Твоїх до віднови святого Твого просвідчення, і знову на них зійшли цю велику благодать святого Твого хрещення. Здіймай з них стару людину, віднови їх на життя вічне, наповни їх Твоєю силою святого Духа Твого на з'єднання з Христом Твоїм, щоб не були вони більше дітьми тіла, але дітьми Твого царства. Благовоління благодаттю єдинородного Сина Твого, з ним Ти є благословений Пресвятим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. А зараз кожного з вас окремо я буду запитувати, але будемо відповідати єдиним серцем, єдиними устами, як одна спільнота, родина. Чи відрікаєшся сатани? Чи відрікаєшся всіх діл його? Відрікаєшся. Чи відрікаєшся всіх ангелів його? Відрікаєшся. Чи відрікаєшся всього служіння його? Відрікаєшся. І чи відрікаєшся всієї гордості його? Відрікаєшся. А тепер, щоб нас почув весь Київ, чи віруєш в Ісуса Христа? Вірую. Чи віруєш в Ісуса Христа? Вірую. Чи віруєш в Господа Бога нашого Ісуса Христа? Вірую. А зараз підносимо всі хрестики до гори, тримаємо в правиці, і всі так само єдиними устами, єдиним серцем і сповідуємо: вірую в єдиного Бога Отця Всевершителя, Отця неба і землі, Сотворившого єдиного, і єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденого перед всіма віками, світло від світла, Бога істинного і Бога істинного, рожденного собою.
Так, як робили це перші християни, коли сходилися на ламання хліба, на ті перші служби Божі, вітали себе як діти, як брати і сестри, подаючи собі привицю, чи піднімаючи себе, кажучи, Христос посеред нас. Привітаємо себе, де стоїмо і скажімо, Христос посеред нас. Thank you.
Слава Владичицю нашу Богородицю і Христа Діву Марію.